Новини. Громадськість міста відзначила 81-шу річницю акту відновлення української держави. Проголошення 30 червня 1941 року українськими національними зборами з ініціативи Організації українських націоналістів революційної під проводом Степана Бандери, декларації про відновлення української держави. Подія великого значення в історії українського народу і в історії українського національного руху новітнього часу. Актом 30 червня 1941 року український народ заманіфестував перед цілим світом і перед історією, що він бажає сам керувати своїм життям і що він готов боронити своє право на вільне життя у своїй власній самостійній державі перед імперіалістичними засіханнями кожного ворога і за кожних умов. Цей акт став потужним поштовхом до продовження боротьби та розвитку українського збройного опору, який продовжується і зараз. Україна понад усе, говорили в лавах ООН. Говоримо ми і сьогодні. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Та армія непереможна, яку підтримує народ. Цього разу випускники 2022 року ліцею села Мертюки вирішили допомогти воїнам українського війська і передали сертифікат для придбання необхідних речей. Пошана і повага таким дітям, їх батькам – та вчителям ліцею. А студія «Арт-практика» університету третього віку працює над проєктом «Оберегова хустинка». Ольга Савчин, керівник клубу вишивальниць, показує різні техніки та дає поради, як обрати орнамент. Заняття проходять по понеділках о 16-й годині у музеї Ольги Бачинської. Виставка готових робіт буде представлена на святі Святої Варвари. Запрошуємо стриян приєднатися до даного проєкту. Вас чекають щопонеділка о 16-й годині в музеї Ольги Бачинської по вулиці Валовій. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. До уваги внутрішньопереміщених осіб. Центр видачі продуктових наборів, вулиця Степана Бандери, 51, змінює режим роботи. З понеділка, 4 липня, центр працюватиме з 9 до 12 години щодня, крім вихідних. Нагадуємо, зараз триває повторна видача продуктових наборів для внутрішньопереміщених осіб. Наступного тижня продукти отримуватимуть внутрішньопереміщені, які зареєстровані у нашій громаді у травні та червні. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Година віднови. Міжнародний медичний корпус запрошує молодь на зустріч у Стрийському молодіжному центрі «Простір для теплої розмови та емоційної підтримки». Приєднуйтеся до розмови, буде цікаво та корисно. Уже 1 липня о 18-й годині. Отож, 1 липня – сьогодні о 18-й годині місце проведення місто Стрий, вулиця Шевченка, 59, Стрийська міська поліклініка. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. Ще 5 позашляховиків вирушили до наших захисників. Їх освятили та завантажили продовольством і всім необхідним. 3 автівки придбані за кошти місцевого бюджету, ще 2 – від благодійників. Нехай рятують життя наших земляків. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. У Львівгазі повідомляють, що незважаючи на зміну постачальника газу, спосіб подачі показників залишається незмінним. Поточні дані лічильника важливо подавати, аби уникнути зайвих перерахунків між старим та новим постачальником газу. З 1 травня споживачів автоматично перевели до постачальника останньої надії – «Нафтогаз України». Передавати показники необхідно щомісяця з 1 по 5 число зручним для вас способом вашій газопостачальній компанії, розповідають у Львівгазі. Детальніше про способи передачі показань читайте за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрийський молодіжний центр запрошує підлітків 10-16 років на екотабір «Любов до землі». Він проходитиме 7-8 липня. Реєстрація та детальніша інформація за номером телефону 093-897-6691. 093-897-6691.
6691. В ефірі «Голос Стрия», ви слухаєте новини. На Львівщині створили офіс підтримки військовослужбовців та членів їх сімей. Основні завдання офісу – первинне консультування військовослужбовців та їх близьких родичів, ідентифікація проблеми, підготовка алгоритму плану дій з розв'язання проблеми, формування пакета відповідних документів, комунікація з відповідальними органами, передання документів для прийняття рішення, психологічний супровід та детальне роз'яснення з питань проходження військової служби і участі у районі проведення бойових дій, допомога близьким та родинам військовослужбовців з питань отримання соціальних виплат, пошуку у реєстрах зниклих та полонених, в тому числі набуття статусу особи, яка зникла безвісти за особливих обставин, безплатний адвокатський супровід з питань правового захисту та відновлення прав військовослужбовців, встановлення фактів, що мають юридичне значення, соціальне гарантій тощо. Офіс працює у робочі дні тижня з 10 до 18 години. Адреса: місто Львів, вулиця Коперника, 17. Телефон для довідок 068 260 68 15. 068 260 68 15. Дана інформація опублікована також на сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У Стрию відбулася презентація художньо-публіцистичного фільму «Дім українського народу», присвяченого 120-літтю Народного дому. Його автори Олександр Ілечко та Євген Тиченко розповіли історію будівництва Народного дому та його життя у найскладніші воєнно-політичні періоди. Невдовзі фільм з'явиться на платформі YouTube, і кожен охочий зможе його переглянути. У рамках заходу відбулося також відкриття виставки «Художник у бліндажі». Автор, боєць Карпатської Січі Василь Бичко, презентував до перегляду портрети воїнів сучасної війни. Зараз Україна і всі українці переживають надскладний час, тому важливо, як ніколи, боротися на всіх фронтах. І на ідеологічному теж. Купувати зброю і писати книжки водночас за Україну. За перемогу. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрийський відділ обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області повідомляє, що консультації з питань пенсійного забезпечення можна отримати за телефонами гарячої лінії 032 45 525 83 та 032 45 583 14. 032 45 код Стрия, телефон 5-25-83 та телефон 5-83-14. Гаряча лінія – засіб оперативного телефонного зв'язку, який дозволяє оперативно отримати змістовні, кваліфіковані відповіді на актуальні питання.